Ну що, продовжуємо далі веселитися, натискати педалі наші художні. Пензлики ще є у нас? Добре. Дивіться, що ми робимо. Зараз трошечки відірвемося. Перше, що потрібно, це перевірити, що вони чистенькі. Очистимо їх. Ганчірочки. А тепер увага, увага. Ми змішаємо. Кому треба, до речі, нові рукавички, можна взяти. І все, справились. Так, дивіться. Візьмемо червоний колір, який ми ще ні разу не брали. Ось цей самий красивенький такий, кадмій червоний називається. Кораловий, дякую, кораловий. Ось, візьмемо його. І дивіться, що я роблю. Увага, по помаранчевій черешинці я ставлю ось такий мазочок. Зверху. Ще раз повторю. Ось, один вам треба мазочок. Вам? Отут. Такий, ну, жирнуватий. Так, щоб було видно хоча б. Далі. Раз треба в темпі працювати. Витираємо пензлики. Опа. Бачите? Отак, витираємо. Беремо чисто жовтий колір. Ось він у вас на палітрі. Чисто жовтий. Дивіться, робимо отут мазочок. Бам. Аж казав, що буде зараз весело. Ідемо далі. Витираємо пензлики. Дякую. Беремо знову червоний колір. Оцей кораловий. Давайте по нашій передній черешинці попрацюємо. Дивіться, ось тут з лівого краю отак мазок. Раз. З лівого краю мазочок. Раз. Кораловим, так. Да. Дивіться, трошечки ближче до центру. Ще один мазочок. Два. Кораловий, це ось він, ось він. Самий такий насичений червоний. Алий цвіт. Самий красний. Він у вас, ми ще ні разу його не користували, а тепер зробимо. Бам, поставили. А тепер треба змішати фарби на палітрі. Пензлик можна не витирати. Я беру темний червоний, ось він. І увага, змішую трошечки з коричневим. Темний червоний плюс трохи коричневого. Утворюється такий бордовий. Спіла вішня. Така гнила, грушка. Розказую ще раз. Беремо темний червоний колір плюс трохи коричневого, утворюється такий бордовенький. От нагадує таку стиглу-стиглу, аж перестиглу вишню. І далі, во! І далі, дивіться, по нашій передній черешинці ось так от гладимо. Один мазочок ставимо, потім іще один. Спосіб нанесення фарби, так як ви наносили їх під черешнями, цю красочку. І потім ще трошечки, дивіться. І так, щоб у нас половинка передньої черешеньки, гляньте, була прокрита цим кольором. Подивіться, що відбувається. Я зараз підійду і гляну, як у вас це. Як ви здогадуєтесь, тепер пальчиками потрібно трошечки розтушувати оці наші мазки, щоб вони плавно-плавно злилися з нашим кольором наших черешеньок. Дивіться, плавно перейшли в цей колір. Гляньте, як я стараюся. От які творчі у нас діти. Ми їм не дали можливості. Моя хороша, ну приходь до нас, будемо писати багато класних картин. Ось, дивіться, тут жовтеньке я розтер. Плавно-плавно перехід в помаранчевий відтіночок пальчиком. Ну, так само і сусідню черешеньку, дивіться. Трошечки розтираємо ось оцей бордовий колір. Білий зараз тобі принесу. І так само ось оцей червоний відтіночок. І вгорі оцей бордовенький, так прямо можна погладити його. Стараємось. Ось отак. Дивіться, от, о, ось що у нас повинно виходити на даний час.
Так, будь ласка, беріть. Отже, дивіться, ось наша черешенька, ми розтерли по ній бордову фарбу, і десь посерединці чистим пальчиком, коли ви його витерли в ганчірочку, можна так от вверх таку полосочку підняти. Прямо, гляньте, щоб трошечки витерти серединку, ніби зробити її трошечки світлішою, щоб на краю у вас залишився бордовенький тут, а серединочку ви трошечки ось так от підчистили, тобто світиться ніби черешенька всередині трошки. Ось так, знизу, з нижнього краю, так підняли кольором. Бачите, виходить таке, така якби дуга. Попробуйте, якщо це вийде у вас, я думаю, що повинно вийти. Дивіться, що ми робимо далі. Увага, увага. Так, вертаємося на базу. Витираємо пензлики зараз, витираємо. І тепер нам потрібно поставити, пам'ятаєте оцей колір бузковий, який ми робили? Нам потрібно зараз приготувати такий же колір знову. Якщо він у вас закінчився, а якщо є, то використайте його. І погляньте, на нашій черешенці, тільки на передній, ми ось на бачок знизу поставимо мазочок. Ось так. Раз, і розтирати не будемо його. На черешеньку. Ось отут поставимо мазочок. І розтирати його не будемо. Ідемо з вами далі. Витираємо наші пензлики. Дивіться, що ми зараз з вами будемо робити. Дуже уважно. Готуємо небесно-голубий колір. Небесно-голубий. Тобто він повинен бути дуже світлий і ледь-ледь-ледь голубіти. Дуже світлий. Білилок добавити? Давайте. Кому треба? Такий повинен бути голубий-голубий, але світлий-світлий. Дивіться, що ми робимо цим світлим кольором. Увага! Це можна зробити тільки один разочок. Відступаємо від краю нашої черешеньки помаранчевої і ставимо ось такий блічок. Бах! Точно таку саму процедуру повторимо для темної черешеньки. Бах! Скажіть, розмазувати можна? І не на самому краю лежав. Подивіться, де я поставив, прицілились і назвули. Все. Пензлик, якби ви правильно тримали, то мазочок не лягав на ногу. О, хорошо. Ні, більше не буде. Вам мало фарби набираєш. Трошки більше.
А тепер дивіться, берете саму білу фарбу, яка є, оце не можна розмовити, того бачите. Саму білу, чисту фарбочку на цей же безличок, і зараз потрібно поставити маленьку цяточку. Гляньте, поверх голубого, ну от, наприклад, у верхній частині. Раз і два. Я бліки на портретах в очах ставлю ось таким пензликом, отакого розміру. Тому я думаю, з бліком на черешинці не справитись. І я вам дам... А, ще одну річ зробимо, і тоді я вам дам маленький пензлик. І тепер все, поставили і забули. Тепер беремо білий колір і змішуємо, і домішуємо трошечки до жовтого, щоб у вас вийшов ледь-ледь-ледь жовтий білий колір. Ось він. Пензлик можна витерти перед цим. Якщо не витерли, він буде такий трошки лимонний, що теж є нормально. Ось такий лимонний відтінок. Білий-жовтий просто-напросто. І виходить такий прикольний лимонний відтінок. Ну, таке достатньо. У нас зараз з вами народжується черешня, вирощуємо, до речі. Виростимо пару центнерів, як мінімум, тому що вони такі крупні і класні. Учасники дуже нервують. Так, вони кажуть, що у сусіда виходить краще. Кожен заглядає і переживає, що у нього не так. Бо ми ж тут на виставку робимо роботи. Ви вже це сказали, виставка, яка буде 7-го, 8-го березня. Ага, ви бачите, зараз покажемо. Жовтим поки ніде не мазати, треба тільки намішати. Зараз я всім покажу. От, лічки. Черешеньки виходять крупні, красиві і сортові. О, вже бачите, хочу вже ж мазати, а ми тут з вами ефіримо. Тому вибачайте, буду показувати, де ж мазати. Так. Нічого, яблука, бо ще ми корінці не поставили. Самий ключовий момент. Тепер, дивіться, лимонним жовтим, який ми з вами змішали. Увага на екран. У вас пензликом можна робити як широкі лінії, ви вже знаєте, як це робити, а можна робити і тонкі лінії. Це коли ми пензлик повернемо ребром. Дивіться, нам треба зробити тонку лінію з-під нашої темної черешеньки в ліву сторону, ось так. Ви бачите, яку я зробив рівну і горизонтальну лінію? Попробуйте. Бочком пензлик повернули, провели таку лінію. Так само. Ми знову взяли цей світлий жовтий колір, гляньте, і зробили цю ж саму процедуру, тільки в ліву сторону. І знову ми взяли цей лимонний колір і зробили таку ж процедуру від помаранчевої черешеньки в ліву сторону. Ось так. В ліву сторону. Ось. Ну просто у нас такі крупні черешні, що майже як яблуко. Макрозйомка. Ну ми ще зараз з ними, ми зараз їх доб'ємо. Ми зробимо з них справжні черешні. Дивіться далі. Друзі, давайте візьмемо червоний колір, змішаємо з білий до стану рожевого. До стану рожевого. Темний червоний з білим. Так. Можна. Тряпочку, будь ласка, зараз. Темний червоний з білим до стану такої, як шуба, щоб була на Новий рік. Потім. І тепер... Подивіться, що я зроблю це цим темним рожевим. Під нашими черешеньками так десь пару випадкових мазків ставлю. В довільному порядку, але вони або горизонтальні, або вертикальні. Ось так вони рухаються. Довільно, таке як кірпичики. Тільки постарайтесь зробити їх різного розміру, різної форми. Це буде дуже красиво. Демонструю. Гляньте. Ось починаю з цього краю моєї черешеньки і роблю ось такий
так от, ніби западинку, таку ямочку. Ямочка не дуже глибока, ви бачите? Не білим, а лимонним. Це той, який змішаний у нас з жовтим. Білий з жовтим. Зробили. Її наводити дуже не треба. Якщо у вас пропав там, ну як, пропала білизна, це нормально. Ну от дивіться, у мене вона тут світла, а далі стала темніша трошечки. Я знову беру лимонний колір. І гляньте, з правого бачка на свою темну черешеньку я ставлю ось такий мазок. Ось він. Бам, мазочок. І застиг на ній. Ось мазочок, застиг. З лимонний, з жовтим. Біленький з жовтим. Давайте знову візьмемо цей біленький з жовтим. Гляньте на мою помаранчеву черешеньку, що я зроблю. Правильно. Знову те ж саме. Тільки на моїй помаранчевій черешеньці, гляньте, я трошечки далі отак от залізу на бачок, гляньте, її отак от прямо присвітлю. І зроблю іще один прикольчик. Дивіться уважно. Я ось, бачите, у мене тут оця хвилька закінчилась. Я далі її отак от продовжу, отак от. Ось таким чином. Раз, таку петелечку зроблю ніби. Ще раз покажу для тих, хто пропустив. Ось в мене кінець, от хвилька йшла, тут закінчилась. І от така петелечка. Ось така рибка ніби утворилася по формі. Схожа на рибку. Дивитися, як це у вас там перепліття. Все, там це не розмовляє. Ви самі вам жмете на пензлі, ви нажимаєте на нього, намагаєтеся, щоб це опанується. А він просто зле, коли це зле опанується. Нічого, просто ще раз. До речі, методика така. Беремо наші маленькі пензлички. Маленькі. А як, де вони? У вас? Когось нема? Так. Маленькими пензличками. У нас був, пам'ятаєте, білий колір у нас є, чистий білий колір десь на палітрі. Давайте його знову візьмемо. Подивіться, та ну якийсь шматочок білого кольору, невеличкий. Дивіться, дивіться, де я поставлю блік зараз. Увага! Гляньте, де. Бачите, малесенький поставив блічочок? Поставте і ви там такий. Маленький і жирний, щоб аж звисало. І тепер біля цього блічка ще один малюсенький. Бам! Дивіться, виходить, що у нас два їх стало там. Є? Витираємо пензлики, витираємо в тряпочки. Беремо чорний колір. Дивіться, під черешенькою ставимо чорну таку полосочку, глибинну тінь. Під чорною черешенькою, ви бачите, я поставив? Під темною. Чорним кольором. І отак можна трошечки навіть розмазати. І все. Витираємо наші пензлички. І беремо темний червоний колір знову. І ставимо таку ж тінь під помаранчевою черешенькою. Темно-червоним. Ось там. Так, спочатку чорний, потім темно-червоний. Ось він тут у вас. А ось тут. Під оранжевою, так. А потім беремо коричневий колір. І дивіться, що я роблю. Поспостерігайте за моїм рухом зараз уважно. Дивіться, звідки я починаю. Ось наша хвилька світла, бачите? От. Я ставлю пензлик. Коричневий. Зверніть увагу, що я зробив це тонко, і на пензлик нажимати, чим сильніше ви нажмете, фарби з нього ж більше не вилізе. Чому я хороша? Ти моя хороша, тримай пензлика мого, добре, чарівного. Ні, подивіться, як я зробив. Не то
нашого автобуску. А давайте візьмемо коричневий колір знову і зробимо таке саме від помаранчевої. Дивіться, от від краю нашої рибки ось тут. Витягую хвостик і так, щоб вони перетнулися. Перехрестилися тут, гляньте. Коричневим кольором. Да, так, так, коричневим. Так. І дивіться, що ми ще з вами зробимо. Треба, щоб наші оці корінці, щоб вони, якийсь із корінців був світлішим. Для цього ми використаємо знову лимонний колір. І, наприклад, ось цей корінець, який виходить із помаранчевої черешеньки, ми так трошечки присвітлимо лимонним кольором. Можна.
щоб він був рожевим, наприклад. Ось я його трошечки присвітлив. Подивіться, будь ласка, де я присвітлив. Я присвітлив там, де він перехрещується. Ви бачите, в тому місці, де він перехрещується з темним корінцем. І зараз ми подивимося на наші роботки. Кому я скажу, можна підписати, підпишете. Після того, як я вам це скажу, вам потрібно буде ганчірочки і ваші рукавички скинути, підійти сюди, скинути в цей ящик. Добре? Ось оце. Ось тут. Кому я скажу, підписавши. А пензлички покласти просто на стіл мені. Палітри чіпати не потрібно. Так? Да? Ну, кому я скажу, підписати.